Українські війська змогли відкинути противника від Невельського що на Донеччині. Утім, продовжують наступати на інших напрямках. Карта бойових дій вже в етері і проаналізуємо зараз найгарячіші відтинки. Що маємо станом на сьогодні? Отже, часів яр залишається у фокусі нашої уваги. Там на жаль, навіть ось візуально бачимо, є мінімальні просування противника залишається звичайно власною ціллю населений пункт іванівський, який про. Тивник намагається е, якраз загарбати е, окупанти, намагаються ну і фактично потім пройти до часового яру. Ну звичайно, що зараз в таких проміжних планах вочевиці Іванівський та Богданівка. Якщо цього не зробити, то окупантам буде складніше рухатися далі. І власне про ситуацію на бахмутському напрямку е, хотів би е, розповісти. Послуговуючись інформацією безпосередньо від військових, які знають, що відбувається. Отже, за словами заступника командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» Пана Маляревича про ситуацію була буквально напередодні нова, велика така спроба, нова атака. А там бронетехніка противника йшла на прорив. Були піхотні звичайно, підрозділи це відбулося в районі Кліщіївки і Іванівського. Ну і є. Прекрас є розуміння, що часів яр це висота, і ворог хоче захопити ось цю висоту за будь-яку ціну. Ну і власне не рахується зі своїми втратами. Ну звичайно, що завдання наших захисників тримати оборону поблизу часового яру. Ворог атакує фронтально на Іванівський. Ну і буквально. Воно буквально горить і каже пан Маляревич. Воно частково під контролем окупантів, а частково під нашим контролем. Звичайно, противник намагається вийти через Богданівку північніше та через Кліщіївку південніше. І бачимо, що навіть ось візуально це е, є. До речі, варто зауважити, що противник використовує знову ж таки різного штибу там техніку і намагається тиснути дуже активно ситуація в самому. Часовому яру залишається дуже складною. Були напередодні дуже потужні обстріли, такий собі шалений день, і як власне повідомляли в часівській міській військовій адміністрації. Ось напередодні минулися без жертв. Сподіваємося, що так буде і надалі, але зазначаю, що кожного дня спостерігається одна і та сама картина і стає дедалі складніше. І складніше щодо умов, є і підзарядки, є і підключені що підключені безпосередньо до генераторів, і люди, які там залишаються, звичайно, що живуть в дуже складних умовах. Також варто зауважити, що противник активно використовує і fpv дрони і за, для розвідки загалом дрони, я перепрошую, і FPV, і так само е, намагається проводити свою розвідку. Ну, фактично, зараз таким проміжним, але все одно головним завданням для противника залишається часів яр. Ще раз наголошу, постійно вони якраз атакують і біля Іванівського, і е, навколо самого Іванівського, і в самому населеному пункті. До речі, були різні оцінки, що якраз на цьому вітинку сконцентровано ну приблизно близько 80 тисяч особового складу. Ось конкретної точної цифри від генерального штабу збройних сил України немає, але в мережі фігурує ось така цифра. До речі, напишіть, можливо, ви бачили дещо іншу. Ну і так само хотів би ще кілька думок вам. Кількома думками з вами поділитися. Вони вже стосуватимуться ще одного важливого напрямку: йдеться про Авдіївський напрямок. Ну і бачимо, що зараз спробуємо поглянути в динаміці, де останнім часом і як вдавалося просунутися ворогові. Ну, ось буквально від початку березня зараз поглянемо, що в напрямку Первомайського, звичайно, тиснув ворог, так само дещо північніше. Бердичі Семенівка. Ну і погляньмо, що відбувалося буквально за кілька днів. Бачимо, що на жаль, просування все ж таки є. Окупанти продовжують тиснути на позиції сил оборони на захід від захопленої Авдіївки. Про це говорить і військовий аналітик пан Сергій Грабський каже, що надзвичайно загрозлива ситуація західніше від Авдіївки, і це напрямок Первомайського. Наголошує він на цьому. І звичайно, що бачимо попереду, теж населений пункт Уманське, куди в Ворог поступово вже підбирається. Каже, що противник використовує там і звичайно. Бронетехніку, і звичайно, що штурмові групи відчайдушно вони продовжують лізти. Крім того, навіть за таких складних умов каже панграбський, Україна продовжує будувати лінію оборони, враховуючи, що фронт постійно рухається, і під час і час від часу українським захисникам доводиться все таки відступати. Тому ось ці моменти звичайно каже панграбський: враховуються за його словами. Військова наука в таких випадках говорить лише одне: що треба маневр маневровими діями. І контрударами, контратаками зупиняти просування противника не йдеться про утримання кожного клаптика території, адже це просто неможливо. На особливо загрозливих напрямках каже грабський. Нам треба встановлювати лінію оборони в тилу. Ось таку оцінку дає про ситуацію в Авдіївці. Ще одна думка поважного генерала це. Бен Ходжес багато і часто його згадують в нашому інформаційному просторі, і ось цензорнети з посиланням на Голос Америки нещодавно писав і публікував думки пана Ходжеса. Це колишній командувач сухопутних військ в Сполучених Штатах. Отже, про Авдіївку він каже: наступне, що вона впала, але Росіяни не змогли з цього скористатися, бо не мають спроможності. Звичайно, можна поставити певною мірою під сумнів слова пана Ходжеса, адже росіяни продовжують там просуватися, але з іншого боку. Вони не мають надстрімкого просування, і вочевидь, вони планували собі, як то кажуть, на крилах ось цієї перемоги своєї в Авдіївці залетіти дещо далі. Але наші сили оборони цьому завадили. Як зазначається, оглядачі багато говорять і про нестачу боєприпасів в Україні. про... В... Серйозну проблему, яка була якраз під час захоплення саме Авдіївки, коли боєприпаси, особливо артилерійські боєприпаси 155-го калібру, були ну конче необхідні. Ну і е, згадує пан Ходжес, що перевага Росіян в боєприпасах е, ну в співвідношенні беремо виключно артилерійську компоненту е, росі... ну, співвідношення Росії до України це 5 до 1 чи 10 до 1. і на жаль, доводилося подекуди сприймати це як просто даність. Каже пан Ходжес, що точніше сумнівається в здатності Росії виконати свої плани зі створення нових підрозділів. Хоча ми бачимо, що останнім часом з'являється дедалі більше інформації про те, що нова хвиля мобілізації може відбутися в Російській Федерації. Знову ж таки, президент днями згадував про те, що від 1 червня цього року може Російська Федерація почати мобілізовувати близько. 300 тисяч військових. Ну що ж, поглянемо ще на важливі напрямки. Новопавлівський напрямок залишається теж дуже активним і гарячим, особливо те, що стосується Новомихайлівки. Знову ж таки, спілкуючись з військовими, вони наголошували, що повсякчас відбувалися спроби противника просунутися в напрямку Новомихайлівки. Новомихайлівки, ну і бачимо навіть візуальне підтвердження буквально за кілька днів, що дещо все таки противникові. Вдалося це зробити в напрямку Костянтинівки. Ворог продовжує тиснути і атакувати там. Ми бачимо, що з ну, фактично по трьох напрямках намагається просуватися. Утім, ну кардинальних знову ж таки зрушень тут немає. В напрямку Красногорівки, Георгіївки, і відповідно вже по трасі на Курахове. Ну а біля Побєди, де вони все таки змогли трішки закріпитися, вони там і залишаються. Ну поки що. Те, що ми бачимо на мапі особливих е зараз таких зрушень в напрямку, точніше просувань в напрямку вугледара, немає, але неодноразово теж ми наголошували, спілкуючись з експертами, вони вказували на те, що потенційно вугледар може стати в перспективі одним із тих напрямків, де росіяни можуть сконцентрувати свої сили. Також російські війська продовжують тиснути і на напрямку Запорізькому, це відбувається звичайно вже. Не один день, тиждень і місяць. Вони останнім часом, ну фактично, з. Такою активною фазою над активною фазою Авдіївці почали так само свої дії і на запорізькому напрямку. Е і Бачимо, що біля роботиного теж відбулося незначне просування росіян, але знову ж таки доводиться констатувати. і бачимо візуальне підтвердження на мапі Діпстейт, що змогли вони трішки просунутися з Новоп... Новопрокопівки якраз в напрямку населеного пункту. Роботина, ну е звичайно, що у ворога є тотальна перевага в авіа. І саме завдяки цій перевазі вдається російським військам знищувати, просто старати в попіл ті чи інші населені пункти, де тримати оборону стає надскладно. Звичайно, залишається актуальними і лівобережжя Херсонщини. Візуально бачимо, що без змін, але це не означає, що там не відбуваються операції. Час від часу ми спілкуємося якраз із Наталою Гуменюк, яка е, каже, що. Тримаються наші плацдарми, ворог повсякчас робить намагання і спроби звичайно їх ліквідувати, але успіхів немає. Ну і досить значні там є втрати у противника. Буває таке, що під час одного під час штурму може втратити противник до 60-70% особового складу. Найголовніша, на досвірніша інформація від наших військових: хто як не вони знають і розуміють, що відбувається на фронті, з ними тримаємо зв'язок повсякчас. Тож залишайтеся надалі з нами.